Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Буду жити, геть думи сумні. Леся Українка народилася і жила в один із найцікавіших і найскладніших періодів в історії України. В час, коли нація переживала трансформацію свідомості, а саме слово «Україна» звучало в Європі порожньою луною. Леся рішуче заявила про свою українськість. Їй також хватило волі і характеру бути жінкою-письменницею, в той час як більшість жінок були приречені на підлеглість і вторинність, а на писання книжок та ще й з віршами мало триматися в певних рамках. Леся Українка була великою, силою духу, силою таланту і силою любові до України. Історія її життя могла б стати основою для величної драми. Народилася Лариса Косич, відома світові як Леся Українка, 145 років тому, 25 лютого 1871 року в місті Новограді-Волинському. Вона була другою дитиною дійсного статського радника, провідника повітового дворянства Петра Косача та дворянки Ольги Драгоманової Косач, відомої письменниці Олени Пчілки. В родині було прийнято давати одне одному ласкаві домашні імена. Дівчинку називали Лосею, а потім перейменували в Лесю. Вже в ранньому дитинстві Леся виявила свої надзвичайні здібності. Її сміливо можна назвати вундеркінд. В 4 роки навчилася читати, в 5 писала листи в Женеву дядькові, у 6 чудово вишивала, співала, грала на фортепіано, а в 9 написала перший вірш. Однак змалечку дівчинка багато хворіла. Після гострої застуди у січні 1881 року в неї почала боліти права нога, потім недуга охопила й руки. Виявилося, що у Лесі туберкульоз кісток. Хвороба позбавлятиме Лесю радості життя. Дівчинки-дитини, дівчини, зрештою жінки. Парадоксально, але поетеса фактично не мала тієї біографії, яку б годилося мати такі знакові особистості. 30 років боротьби з хворобою і болем, 30 років страждань. Життя Лесі минало в безперестанному подорожуванні, місцями лікування і служби чоловіка Климента Квітки, і обірвалося в 42 роки. Обірвалося в Злиднях, далеко від України, в курортному грузинському містечку. Леся Українка живе у своїх поезіях, драмах, листах. Живе понад сотню років. З моменту виходу у світ її першого вірша «Конвалія», який 13-річна дівчинка підписала літературним псевдо «Леся Українка». Видання її першої книжки благословив Іван Франко. Творче зростання поетеси відбувалося швидко і бурхливо. Леся Українка створила цілу галерею прекрасних художніх образів, яскравих особистостей, героїв, мужніх і самовідданих бійців за народне щастя, за справедливість. Вона говорила про проблеми, які і зараз залишаються актуальними. Ставила запитання, на які нам і прийдешнім поколінням ще шукати відповіді. А ще Леся Українка – тонкий задушевний лірик і майстер з малювання природи. Перлиною творчості Лесі Українки є драма «Феєрія. Лісова пісня». Авторка зізналася: «А я таки сама неравнодушна до сеї речі. Я здавна тую мавку в умі держала. Зачарував мене сей образ на весь вік». Створила поетеса лісову пісню на одному диханні, днів за 10. А поки писала, не могла вночі спати, а вдень їсти. Так народився гімн розкоші української природи, гімн життю. Так високе було названо високим, а низьке – низьким. Так вишукане художнє слово злилося з народним. Отож, більш вишуканого і насиченого полотна годі шукати в усій європейській літературі. Тож давайте відчуємо і почуємо лісову пісню Лесі Українки. Ох, як спала я довго, розбудив мене.
разбудил меня. Весна. Весна еще так никогда не пела. Нет, это хлопец заиграл на дудке.